Учасники благодійного забігу збираються на дальньому пляжі Тернополя. Тут вони реєструються та отримують номери. Під третім номером бігтиме Костянтин Прус. На забіг прийшов у футболці з портретом свого друга, якого вважають безвісти зниклим. Беру участь в забігу благодійному на підтримку ЗСУ в пам'ять про свого товариша Бердадіна Андрія, який був командиром 116-ї бригади розвідки, який, на жаль, загинув на війні. І поки що не вдалося дістати тіла. Це мій дуже хороший товариш дитинства. Я хотів би, щоб про нього пам'ятали і ніколи не забували. Бо то, що таких, як він, невідспіваних героїв є дуже багато, яких, не можуть поховати, як це має бути. Долучився до забігу і тернопільський музикант Назар Каспрук. Він бігтиме під 21-м номером. Будь-яка добра справа ми повинні робити зараз для військових, бо завдяки їм ми можемо сьогодні пробігтися, завдяки їм ми можемо навіть сходити послухати музику. Учасники розминаються і стартують. Дистанція забігу – 5 кілометрів. 2,5 кілометра, майже фініш. Ще 2,5. Фініш. Он там. Ну що, побігли далі. Фінішують учасники біля причалу Тернопільського ставу. Біжучи протягом цього забігу, я думав про свого друга, про свого сусіда 2002 року народження, Руслана Галька, який зараз перебуває в російському полоні. І маючи участь в цій ініціативі, я надіюся, ми хоча б трішки змогли віддати йому честь та іншим воїнам, які за нас полягли, воюють або зараз вбивають у полоні. Переможцям благодійного забігу вручають медалі та кубки. Золоту медаль здобув Артур Яремчук. Особисто мені дистанцію бігти було нескладно, у мене ноги натреновані. Взяв участь у цьому забігу, по-перше, для того, щоб допомогти нашим хлопцям, нашим захисникам. Я безмежно їм вдячний за те, що вони жертвують своїм життям, здоров'ям для нашої безпеки. І, по-друге, я стараюся займатися здоровим способом життя, я це максимально пропагандую. Підтримати учасників прийшла дівчина безвісти зниклого захисника Андрія Бердадіна Анастасія Лесик. Він воював у бригаді, для якої збирають гроші. Я хочу в першу чергу подякувати організаторам заходу забігу, всім учасникам, хлопцям, які з власної ініціативи теж зробили ті футболки. За рахунок цього зберігається пам'ять про безвісти зниклих, бо безвісти зниклі – вони теж герої. Це також ціна життя, і ми знаємо, що, скоріше за все, Андрій загинув. Пробігли дистанцію 46 учасників, розповів організатор благодійного забігу Максим Королішин. За його словами, внесок для участі в заході – 300 гривень. Ми організували для Національної гвардії нашої на дрони збір на 400 тисяч гривень. І щоб долучити більше людей, долучити активних людей, щоб вони допомогли навіть по спортивних можливостях, вирішили зробити такий забіг. Завдяки забігу ми назбирали 15 тисяч гривень. Хороша сума, хоч щось. В загальному зараз сума є, вроді, якщо не помиляюсь, 55 тисяч. Максим каже, планують купити 4 дрони «Мавік» і 2 детектори для дронів. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.